сборної. І збірна України цього тижня зіграла свій матч проти Ісландії. Починалося все не на футбольному полі, починалося все ось так, з такої ходи до стадіону, до Рейк'явіку. Приїхало, напевно, більше 600 вболівальників не тільки з різних куточків України, а навіть із різних країн. Я особисто там була, і ну, я знайомилася із... Тут зрозуміло. Чому ми так награли? Я зауважу, що крім мене було ще 600 уболівальників з різних країн. В самоліті? Ні, в літаку ні. Я особисто, да, була, я знайомилася із болівальниками з Англії, з Канади, з Німеччини приїжджали. Дмитро Комаров, ведучий 1+1, приїхав підтримати команду, був Фозі, був Сергій Притула, зараз ми всіх побачимо. І це було неймовірно, тому що люди, ісландці, просто там зупинялися, знімали це все на відео, фотографували. Вони, ну, я не знаю, чи вони колись взагалі таке бачили, але я скажу, що болівальники відпрацювали на всі 200, вони дійсно по-справжньому, по-щирому підтримали збірну України у цьому поєдинку. Саша, ти от, ну, навмисне перерахувала прізвище, щоб потім просто більше їх не брали в літак? Що? Просто, ну, таке враження, що обрізала. Більше? Ну, насправді ми жартуємо, тому що болівальницька підтримка була дуже серйозною, і вона відчувалася, але збірна України поступилася з рахунком 0-2. Поступилася в матчі, який був насичений дуже великою кількістю боротьби, і, в принципі, ісландці не програють і дуже рідко втрачають очки вдома дуже і дуже давно, там, здається, з 2009 року не програють, і за той час лише дві нічиї. І нашим хлопцям було достатньо складно, але давайте розберемо чому. Олеже. Ну, після убедительної победы над Турцией, вот мне почему-то казалось, что мы вправе рассчитывать на очки. Может быть, не победа, но как минимум ничья по той игре, которая была с турецкой сборной. Но на деле оказалось все иначе. Как для себя я выделил три основных причины. Три основных причины – это то, что, например, было видно, что было недовосстановление. Да? У ребят не хватило того времени, чтобы нормально после такой тяжелейшей игры отойти и психологически, и физически. Второе, мне кажется, ощущалось, что мы не играем на победу. Где-то были мысли, что и ничья нас устроит. Если с Турцией было явно видно, что мы играем и первым номером, и хотим победить, то в этой игре я не увидел такого рвения. Ну и последнее, это мое мнение, тренерский штаб ошибся, выбрав число 11, которые вышли на футбольное поле. Связка Коваленко-Малиновський. От іменно середина поля, там були у нас проблеми. Ну, от саме про Коваленка ми поставили запитання нашим глядачам на нашій сторінці у Фейсбук. Чи справедливо, що так накинулися на Коваленка? Нам цікава ваша думка. Залишайте свої коментарі, і один з коментарів потрапить до нашого ефіру. Максим. Ну, тут можно дискутировать по поводу недовосстановления или восстановления, потому что все-таки достаточно серьезная ротация состава произошла. И опять же, возрастной Руслан Ротань, наверное, из этих соображений остался в запасе и дали время Малиновскому. Но, как уже Игорь сказал, все-таки это Исландия, и она не просто так была в числе лучших команд прошедшего Евро. И домашняя команда, которая не проигрывает с 2000 там, какого-то года, ну, там было объективно непросто. Давайте послухаем, что говорили после игры футболисты, а потом далі продолжимо розмову на цю тему. Так всегда бывает. Выиграл на коне, проиграл под конем, как говорится. Ну, тяжело, потому что, как бы, если смотреть первый тайм, то, в принципе, мы имели даже преимущество. Второй тайм после забитого гола в наши ворота полностью посыпались. Ну, так бывает. В принципе, у нас еще все впереди. Ничего там именно такого, что катастрофического не случилось. Еще все в наших руках. Мы можем выиграть только и командной игрой. И поэтому, ну, сказать, что кто-то должен был взять там мяч и побежать обыграть пол команды, там, это неправильно. Я говорю, большая проблема в том, что после забитого мяча в наши ворота мы перестали действовать как команда. Еще, в принципе, ничего не потеряно. У нас осталось две игры. В этих двух играх нужно набирать 6 очков и проходить дальше. Я считаю, что мы полностью разобрали их и знали, как они играют, за счет чего они играют. И я не могу сказать, что мы играли, да, плохо там, и проиграли вчистую.